Друзі, Христос Воскрес! Вітаю всіх з Великоднем, бажаю всім міцного здоров'я та скорішої нашої перемоги. Погода нас радує і дуже швидко з цією спекою все перецвітає. Як я й обіцяла в минулому відео, як ви пам'ятаєте, що я покажу вам ось цю частину мого квітничка. Так як в одному відео все не вкладеться, і дуже довге буде відео, тому буду показувати короткими частинами. Що ж, запрошую вас на прогулянку. Хто зі мною на каналі давно, то вже впізнають цей квітничок мій. А хто тільки завітав, то подивіться і помилуйтеся моєю красою. Так, я заходжу в свій квітник. Це передня частина перед будинком. І в мене тут такий невеличкий квітничок. Такий яскравий на штампі зустрічає кизильник. Він зовсім скоро вже буде квітувати. Будуть такі біленькі квіточки. Він цієї зими в мене трошки примерз. Але, бачите, відновився і стоїть такий яскравий. Повиносила я вже деякі вазони на вулицю, але вони ще не мають гарного вигляду. Це пеларгонії. Тут посадила я хосточку, це Golden Tiara. До речі, маю в продажі багатенько. Ось пеларгонія. Будуть відновлюватися після зими. Так росте моя хвойна рослинка. Це Tuya Vipcord. Я її ще не придумала, де посадити в саду. Тому вона росте в мене в кашпо. Поки що мені подобається. Можливо, я її і залишу тут рости. Бачите, яка ястребінка. Тут вона росте в затінку, тому листя в неї не таке яскраве, як на сонечку. Але все одно видно ось такі крапинки. Ось це мій зеленчук. Тут він росте в кашпо вже третій рік. І бачите, який він гарний. Його можна підвісити, але я його поки що сюди поставила. Там далі посадила гейхеру, мармелад і вербозіля. Такий барвіночок Illumination. Він також на сонечку більш яскравіший. Тут в мене затінок, то він не такий яскравий. Це моя гортензія широколиста Red Baron. Не знаю, чи вона цього року в мене заквітує. Щось не видно навіть цвітоносів на ній. Далі дивіться, яка краса. Це гейхери. І хости вже попросиналися. Ось такий куточок з очітком Еверса. Дуже він красивий, коли наростає багатенько його. Такий голубий колір листя. До речі, ще квітують пізні примули. Ось такі. Дивіться, яка це Катерина хоста. Дуже мені подобається моя бузина варігатна. Така вже вона виросла велика, так як я й тут мріяла, щоб вона була така. Бачите, яка висока.
неї таке листячко дуже гарне зараз. І також вона буде квітувати. Так, повернемось на початок ще квітничка. У нас сонечко то виходить, то заходить. Коли сонечка нема, мені здається, буде краще видно рослинки, вони не так будуть засвічуватись. Посадила я сюди таку медуночку Сільверадо. Але щось бачу її тут поганенько. Ну нічого, я думаю, вона відновиться. Ось саме вона квітує. Це в мене дзвоники персиколисні. Будуть скоро квітувати. Буде дуже гарно. І ось дзвоники. Це мені подруга сплела, Анжела. До речі, в неї також є канал на Ютубі. Кому цікаво, можу дати посилання. Вона займається плетінням з паперової лози. І в мене на каналі є відео про ті вироби, які вона мені сплела. Ось так гарно виглядає вербозілля монетне, таке яскраве, і диєрвіла. Диєрвіла взагалі зараз така шикарна, таке листячко в неї красиве. Вона буде також квітувати. Ось там сизе листячко, це Вероніка, буде квітувати фіолетовими квіточками. І виглядають гейхери, так як тут півтінь, я посадила їх ще сюди трішки. Еріка вже моя відцвітає, вже буду її підстригати, формувати. Зараз дуже гарні хости. Це оранж мармелад. А це фір фрост. Це мій барбарис. Дивіться, як прикольно на моєму газоні цвітуть маргаритки. Я кошу, скошую їх, а вони все хочуть жити і квітувати. Ну, я вже змирилася з цим, нехай собі цвітуть. Спірею Gold Flame я так і не забрала звідси. Щось не вистачає мені зовсім часу. Ось тут прикрасила до Великодня трошки свою калину Бульдонеш. Вона в мене в цьому році не зацвіла. Так, медуночки вже перецвіли деякі. Вже треба буде цвіт зрізати. І, можливо, буду розсаджувати помаленьку, так як і обіцяла, на продаж буде деякі сорти. Віолка гарно квітує зараз. І хочу вам показати дуже пізню примулу. Такими великими-великими
квіточками. Дивіться, яка вона рясно квітує, і такі в неї великі-великі квіточки. Також починають квітувати гейхери. Очітки дуже красиві зараз. Це коротколистий очіток. І там далі у мене моя маленька альпійська гірочка. Зараз до неї підійдемо. Але хочу повернутися ще в одне місце. Ось така яскрава. Дивіться, як гарно азалія квітує такими червоними квіточками. Це варігатна азалія. Трошки вона в мене тут примерзла. Але все одно заквітувала. Дуже красиво. Ось так квітують гейхери. Ви знаєте, мені подобається, коли вони квітують. Вони такі зараз яскраві. Це моя хосточка з білим листячком. Далі вона змінить своє забарвлення, буде зелена, а з ранньої весни вона біла-біленька. За нею яснотка. В цьому місці вона ще не квітує, в іншому вже є з цвітом у мене. І ось цю хосточку я вирішила посадити в горщик. Така вона мені вже гарна, яскрава. Ще я не знаю, де її буду висаджувати, тому поросте в мене в горщику. Це Autumn Frost. Переробляла я минулого року ось цю частинку квітника, де в мене хости. І тому хости в мене тут невеликі. Але я бачу, що вони гарно перезимували і гарно будуть наростати. Коніка моя, красуня, така пишненька зараз. А дивіться, як ця гейхера квітує. Дуже гарний, до речі, в неї колір квітів. Покажу, як я кардинально обрізала свою вербу Хакуру Нішикі. Бачите, яка вона рідка. І прикрасила трішки до Великодня. Тут в мене також така клумбочка, бересклет японський, зелено-жовтий, зовсім скоро буде квітувати. Бачите, який цвіт уже весь в бутончиках. Далі в мене тут хости. Гейхери. Ось ця дуже гарна вейгела монет. Щось немає на ній цвіту. Я ще й не бачила, як вона квітувала в мене, бо недавно тільки її купила. Але дуже гарне листячко в неї.
Ось ця хосточка дуже яскрава, вона така салатового кольору. Тут у мене очіток, ялинка скальний і мідендорфа. Мідендорфа на сонечку буде яскравіший, тут в мене тінь, то він не такий яскравий. Бересклет японський, і окрас в нього такий яскраво-жовтий із зеленими прожилками. Дуже зараз він яскравий. Квітує моя анемона. Дивіться, як гарно виглядає сон-трава. Такі їжачки, наче. Коли вона перецвіла. Ще квітує моя бушкова примула. Гарненька така. Ломе-камінь тіньовий, варігатний, вже буде також квітувати. Тут не дуже таке рясне цвітіння. У мене є біля ставочка, я вам покажу, коли він заквітує. Там більше цвіту. Ось ці сірі листочки – це ліхнес. Буде квітувати фіолетовими квіточками. Свій міскантус апаче я не розсадила в цьому році. Так і буде він вже, мабуть, рости. Не буду вже його трогати, ділити. Вже на наступний рік спробую поділити. Це мій щавель Кривава Мері. Такий прикольний він мені. Так, що в мене тут ще? Тут у мене також очітки різні. Ось там живучка виглядає. Вже так все порозросталося, що немає навіть де і сапкою просапати. Такі жовтенькі віолки. Ось такий яскравий барбарис. До речі, я хочу похвалитися. Думала викидати цю лаванду свою варігатну, але добре, що я її не викинула. Дивіться, вона відновлюється після зими. Дуже вона була змерзла в мене. Але я бачу, що є вже листочки. Буду пробувати її зачеренкувати, щоб зберегти. Вже помаленько починає квітувати така гвоздичка. Така вона буде яскрава. Дуже квіточки будуть яскраві. Ось там також сон-трава була, вже перецвіла. Там далі морозник. Ну, весь на бутончиках мій кущовий клематис. Але ще він не цвіте. Як зацвіте, покажу вам. Так, морозники вже закладають на сіневі коробочки. Дивіться, як гарно виглядає біла хохлатка. До речі, ця хохлатка біла, і ще є в мене жовта.
так вони квітують майже до морозів. Дуже цікава рослинка і красива. За нею осока Evergold. Така дрібнюня-дрібнюня листячко, але красивеньке. Ой, тут скоро буде краса. Це буде квітувати вейгела Red Prince. Дивіться, скільки цвіту. Ось-ось і вона вже заквітує. Вже таке величеньке деревце. Біля неї каріоптеріс з варігатним листячком. І моя гірочка. Ось ще квітує обрієта. А це бутончики такої ромашечки з фіолетовенькими квіточками. Ще не квітують. Дивіться, які гарні молодилка. А ось така сімейка. Дуже швидко вони наростають. Є деякі сорти, що зовсім не пускають діток. А є такі, що дуже багато і дуже швидко розростаються. Ось мій офіопогон тут. Вони вже набирають свій колір, такі, бачите, жовтенькі, з такими паутинками. Ось ця темно-рожева. Ось ці молодила, це йдуть гіганти. Вони будуть великі-великі. Такі трояндочки. Це дуже красиве мені. Тут в мене очіток зібольда варігатний. Також таке красиве листячко в нього. Ось це яскраво червоне молодилко. Ну, про молодилка я, мабуть, зніму окреме відео, щоб довго вам не показувати їх. Вже на підході квітування і вейгела Олександра. Вся-вся в бутончиках стоїть. Дуже красиве листя таке темне в неї. Вже чекаю її цвітіння. І така яскраво-салатова спірея. Golden Princess. Також вся в бутончиках. Коли перецвіте, я її буду формувати такою кулькою. Ось так. Дивіться, яка красива ястребінка. Тут вона росте на сонечку. Бачите, яке в неї листячко? Покажу вам ще одну красу. Дуже він мені подобається, цей очіток. Дивіться, який він яскравий. Dream Dazzler. І, до речі, на продаж я його ще не маю, поки що він в мене на розмноженні. Дуже він тугодум. Ну, надіюся, що я його трошки розмножу, щоб поділитися з вами красою.
У нас після граду, на днях був град із дощем, і дуже побило мені очітки. Так ми вже з подругою собі думали, що це якась хвороба, мабуть, чи шкідники. А мені здається, що це більшість цього, що це град побив. Ось тут вже в бутончиках ліхнес, така смолка, буде квітувати такими яскраво-фіолетовими квіточками. О, дивіться, як тут на сонечку яскрава гвоздичка вже розквітає. Вона така низенька, дуже класно підходить для альпійських гірок. І беріс мій гарно зараз квітує. Ось це в мене такий флокс шиловидний. І бачите, в нього листячко варігатне. Дуже цікавий. Такий очіточок дрібненький. Дивіться, який він маленький порівняно з моєю рукою. Нарешті я дочекалася, що віджила моя шавлія. Ось ця. Вона дуже-дуже сильно примерзла і також чуть ли не пропала. Треба її начеренкувати, щоб зберегти. До речі, виходить вже хаотюнія. З-під землі так просинається гарненько. Дивіться, які кольори яскраві. Скоро зацвіте лук шніт, ну, тобто цибулька шніт. Там моя фізостегія варігатна. І бачите, як квітує жовтенька хохлатка. Також цвіт в них схожий. Ось мій міскантус Голдбар. Гарно перезимував і вже робиться такий рябенький. Листячко таке буде рябеньке. Ну, цей молочай взагалі красунчик. І бачу одну квіточку, поки ще не розцвів цей клематіс мій салатовий. Бачу лише одну квіточку, покажу вам її. Ну, не знаю, чи передасть так на відео камера. Ні, щось воно, ну, зовсім не салатове. Коротше, він салатовий. Дуже гарний. Ось скоро вже заквітує пухироплідник Діабло. Ось такий вже величенький кущик в мене. Знаєте, в нас дощі вже давненько були. Ну, передають десь на пару днів дощів, похолодання. Хоча я й поливаю все кожного дня. Але ну так же сухо, так сухо. Я бачу, так рослинки в'януть. Ось дивіться, навіть по енотері, як видно зараз, як вона прив'яла. Це варігатна енотера. Ще вона не квітує, буде жовтенькими квіточками квітувати. Такий яскравий барбарис в мене тут.
мені підказали, що його назва Діабоколіум чи як. Бо я купляла його без назви. Ось такий. Ну, ця обрієта, вона так довго квітує. На бутончиках весь звіробій такий. У мене ж чашечковидний. Ні, не чашечковидний. Це в мене... Ой, забула назву. Підпишу вам. Ось така яскрава в мене Вероніка. Я собі придбала таки минулого року. Це сорт золото аутеків. Ви знаєте, всього не запам'ятаєш, треба підписувати стільки багато рослинок. Ось так квітує моя осока Мороу. Дивіться, який красивий аліум. Він такий низькорослий. Так, ще покажу вам. Синюха в мене квітує. Це в мене синюхи. Я маю декілька видів. Ой, сонечко вийшло. Ну, не знаю, чи буде добре видно. Дивіться, це в мене листочки такі із розовинкою. В мене ще є інший сорт. Це також дуже красиво. Дуже гарно. До речі, цвіт в них схожий у всіх синюх. А листячко в них різненьке. Ось мій Барбарис Admiration. Такий яскравий, але ще без ободочка. В нього має бути такий жовтенький ободочок. Так, перейдемо далі. Покажу вам очіток Атлантіс. Боже, вийшло сонечко, я нічого не бачу. Ось такий він. Всі переживають, хто в мене замовляв, що він після зими в них зелений. Ну, він так і має бути. Він починає помаленьку відновлюватися і змінювати свій колір, бачите? Так що не переживайте, зелений він не буде. Буде потім все яскравіший і яскравіший. Дивіться, який гарний в мене падуб. Хоч він і помаленьку росте, але він мені подобається. Такі прирости дає цікаві, молоденькі. Таку маю квіточку цікаву і не знаю її назви. Тому що купувала в нас на ринку. Без назви. Така маленька-маленька вона. Можливо, хтось підкаже. Ось моя крупка. Такий ковричок. Вже перецвіла. Дивіться, як гарно квітує антенарія. У мене є ще з біленькими квіточками. А ось ця з такими розовенькими. Дуже гарна ґрунтопокривна рослинка. Вже моя горичавка перецвітає. Квіточки щось позакривалися, бачу. Також дуже гарна була, коли цвітла. Зараз ще квітують флокси шиловидні. Дуже гарно в садочку. Такі коврички. Бачите, ось там далі флокс.
Це орегано варігатний. Дуже гарне таке в нього варігатне листячко. Він також буде квітувати біленькими квіточками. Арабіс Зюндермана вже перецвітає, але в нього таке дуже гарне листячко, наче таке навосковане, і він вічно зелений. І дивіться, що я зняла ось тут. Ось така божа корівка сидить. Це в мене кровохльопка. Дуже красива рослинка. Дуже гарно, коли вона квітує. Та і листячко в неї дуже гарненьке, таке варігатне. І скоро буде квітувати котула такими жовтенькими квіточками. Вона така мягенька-мягенька, такий ковричок мягенький, бачите, ґрунтопокривна рослинка. Ось такий цікавий в мене очіток, але щось він не дуже хоче наростати тут в мене такими розочками. І ви знаєте, у мене чомусь почав пропадати оростахіс, але в одному місці я його бачу, що розсадила була діточки того року, і якось збереглося. Ось одна одненька лишилася. Ну, можливо, ще є в іншому місці, тому що в мене в іншому він ріс в місті. Буду дивитися. Ось ще мій офіопогон один. Арабіс з варігатним листячком вже перецвітає. Очітки такі гарні. Деякі очітки будуть змінювати колір листя. Цей дуже красивий. Це в мене Плюм Дазлер. В нього таке листячко зараз з фіолетовим відтінком. Дуже красивий. Покажу вам зблизька ось цей аліум. Ось горець уже зацвів. Ну, не так рясно, як в минулому році щось, але цвіте. Це в мене така мініатюрна лапчатка. Ще не квітує. Дуже красиве в неї листячко. І тут гвоздичка. Бачите? Понасаджувала я ці гвоздички скрізь. Вони мені такі красиві, коли квітують. Такі яскраві плямки в квітничку. Ось такі дрібненькі ломекамінь, різновид. Не знаю назви, просто знаю, що це ломекамінь. Ось такий очіток гребінчастий кристатум. Очіток Зібольда варігата тут в мене також росте. І дивіться, яка моя новиночка. Я ще й не бачила, як вона квітує, тому що тільки осінню купила без цвіту. Це червона армерія. Дійсно гарна. Така яскрава квітка червона. І дивіться, скільки бутончиків на ній
Оце то вона мені розцвіте. Буде краса. Там у мене м'ята ананасна. Хризантемки мультифлора. А, антенарія. Ось ця, що з білими квіточками. Ще вона не розцвітає. Ось бачите, вже майже-майже на підході. Буде цвісти. Дуже гарна рослинка. І ще один різновид ломикаменю. І, до речі, вже з цвітом трошки. Ну, ще не розцвіт. Не видно, який буде колір. Мабуть, що біленьким буде квітувати. І таке дуже красиве листячко. Флокс шиловидний. Ось це очіток курильський. Він потім буде квітувати жовтенькими квіточками. Це мій очіток Elsie's Gold. Ось такий. Ось такі очітки різні. Різні ґрунтопокривні. Бачите, який відлив такий фіолетовий в нього. Ось це моя новиночка, ще очіток Cherry Tart. Дуже цікавий. А це, подивіться, орегано Aurea. Яке яскраве листя в нього, жовте. Молочай багатоквітковий вже перецвів. Але все одно залишається гарним. Квітує купальниця жовта. Там у мене льонок такий. Коли немає сонечка, то він закриває свої квіточки. Дуже красивий гравілат такий яскравий, помаранчевого кольору. І ось цей злак також починає квітувати. Дивіться, які колосочки цікаві. Це лисохвіст. Листя в нього яскраво таке жовто-зеленого забарвлення. Це мій бересклет крилатий, який буде осінню яскраво-яскраво червоного кольору. Тут аліуми такі звичайні у мене квітують. Ось там живучка атропорпореа квітує. Бузульник. І також листячко, бачите, від спеки прив'яло. Так, повернемось назад. І здалека покажу вам бірючину. Вона вже так гарно напускала такого яскравого листя. Така яскрава. Ой. У мене тут на кожному кроці рослинка, що навіть і немає де ступити. О, дивіться, що я побачила. Це буде квітувати такий, о, як же ж він називається? Це не папороть, гадючник. Гадючник буде квітувати. Хоча я купляла як папороть, але потім мені підказали, що це гадючник. Гарне таке листячко, дійсно схоже на папороть листя. Тут в мене барбарис Наташа. Вже набирає свого забарвлення такого яскраво, такого рябенького.
армерія світло-рожева ще не квітує тут. Тут такий затінок в мене. Буде трошки пізніше квітувати. Ось перед вами моя новиночка. Анжела мені сплела такого грибочка. Дякую тобі. Дуже він мені подобається, дуже я його хотіла. Дуже класний. Ось мій маленький-маленький османтус. Бачите, але вже я бачу, що є вже прирости. Такий рябенький-рябенький. Тут в мене очіток. Це Wildfire. Такий цікавий очіточок. Моя сангвінарія просто з листочками стоїть. Ось таке в неї листячко. І ще одна шавлія. Така яскрава. Ще покажу вам армерію із варігатним листячком. Дивіться, яке листячко. Бачите? Ще я цвіту не бачила. Також моя новиночка в цьому році купила. Брунерки вже відцвітають. Так, моє розбите серце, біленьке таке, вже також вже перецвітає. Ось там в мене розовеньке ще є. Це листя анемони високорослої. Далі бузина чорна, Black Lace. О, дівчата, в мене починається дощик. Якось так неждано, негадано, як то кажуть. Якщо буде сильно ляти, то я буду втікати. Це мій тіньовий такий куточок з гейхерами, брунерами. Дивіться, які вони зараз яскраві і всі-всі квітують. Дивіться, яка краса. Цей куточок дуже я люблю, дуже він мені подобається, такий яскравий. Це мій клен. Клен Гінала. Також дуже красивий. В нього таке цікаве листячко, різне таке. Ось так, кожну гейхерку я не буду показувати. Зніму відео окремо про гейхери і брунери. І покажу вам. А, ще забула показати. Знаю, що будете запитувати. Це манжетка. Вона чимось схожа на гейхеру листям. Але це не гейхера, бачите? Це манжетка. Магонія падоболисна, вже перецвіла і стоїть з таким красивим листячком. Ось мій красунчик бересклет Емеральд Гаєті, плетючий. Дивіться, який він вже шикарний, шикарний, такий великий в наріс. І ви знаєте, що він в мене буде квітувати в цьому році. Мабуть, коли він робиться старшим, то він пускає цвіт. Мені так здається. Ось я посадила в кашпо таке вербозілля. До речі, беріть приклад, дуже гарно буде виглядати в кашпо. І ще хочу показати вам
свій витвір мистецтва. Це така гірка альпійська, також маленька. У мене тут ріс міскантус, як ви пам'ятаєте, зебрина. Я його звідси забрала і вирішила зробити таку маленьку гірочку. І посадила різні очітки, різні рослинки. Така купальниця. Ось такого кольору камера не передає, але вона також така салатово, лимонна, дуже гарна новиночка. Це сеслерія. Дивіться, які колосочки квітує. І посадила різні очітки. Ось такий. Ось такий очіток. Деякі навіть рослинки, що я і назви не знаю, купляла без назв, але мені вони подобаються, нехай ростуть. Ось ломикамінь інкрустована, або каменеломка інкрустована, якось так і легше говорити. Не можна ніяк звикнути. Ломикамінь, каменеломка. А дивіться, яка красива. Пам'ятаєте, я на минулому відео казала, що ще не бачила квітування цієї квіточки. Дивіться, як гарно вона квітує. Це проломник. Ось таки посадила недавно. Бачите, прив'яв трошки і листячку прижовкло, крилоточинник. Але нічого, я думаю, він приживеться. Ось арум мій, підмаринник. Дуже гарно зараз квітує. І починає квітувати такий водозбір. Гарненька така квіточка, розовенька. Ага, ще хочу показати вам герань. Також в минулому відео вона ще не квітувала. Дивіться, в неї і листя гарне, і квіточки дуже такі цікаві, такі бордового кольору. Дуже гарна ця рослинка. Так вписалася мені тут. Що ж, обійшли ми майже весь цей мій маленький квітничок. І бачите, скільки часу зайняло? Але ж хочеться вам показати кожну рослинку. Ну і ще не все. В цьому куточку хоста медіоваріагата. До речі, також є на продаж. Дуже красива вона така, бачите, з біленьким багато таким кольором. Ось сюди поставила таку хосточку. А у куба моя ще сидить. Хоча й пустила молоденькі прирости. Але кущик маленький такий зовсім. Медунка Маджесті вже перецвіла. І подивіться, як гарно в неї вже таке листячко сіреньке. Вона буде така сіра-сіра. Ось тут хосточки. Калина з таким варігатненьким листям. Дуже гарна.
Ось така на штамбі ця ялиночка. Щось вона не хоче мені наростати. Якийсь такий має не дуже привабливий вигляд. І дивіться, де насіялась хохлатка жовта. Але ви подивіться, який величезний кущик. Ось така була прогуляночка сьогодні. Надіюсь, що вам сподобались мої рослинки. Зараз такий квітничок яскравий. Я вам дуже дякую, що ви коментуєте, що ви ставите вподобайки. Хто вперше на моєму каналі, підписуйтесь. Мені здається, що буде цікаво. Я буду виставляти різні відео з різними рослинками. У мене їх дуже-дуже багато. Дякую всім за увагу. І до зустрічі, друзі!